Пробачте, дорогенькі, пробачте, будь ласка, сьогодні ж прощена неділя, дехто святкує так звану масляну, там венці робить. Насправді українське автентичне свято по-іншому звучить, на кашусь там. Колодій. Колодій, так, це прізвище таке, Колодій. І їли завжди українці вареники на це свято, вареники. Деякі галушки. От к чому ти зараз ето сказав? Ну, тому що хтось їв. Це жарт, жартом. А ви всі уважно дивилися от анонс оцей от, так? От дивіться, завдання – знайти помилку в анонсі. Граматично? Я б сказав, це опечатка. Фактологічно. Знайшовши її, поскайпувати для того, щоб виграти футболку. Все дуже просто. Я хотів би до вас, а далі така підказка жирна, знаєш, я б хотів до вас звернутися, Олександр. Окей, окей. Олександр. Олександр Данилюк у нас в гостях. Це оригінально, до речі. Це мене відрізняє від міністра фінансів, нарешті. Та? Я подумаю. Який це Данилюк? Ти знаєш цей Олександр. Це, до речі, з приводу Данилюка, ну, абсолютно зрозуміло, що, на превеликий жаль, у нас коло знайомих плюс-мінус однакове, і, відповідно, в них є телефони і мої, і його. Мені дуже часто приходять цікаві, особливо там на WhatsApp, на Telegram. Отже, чара. Дуже цікаві всякі штучки. От. І я перший час писав людям, що, ребята, це не той Данилюк, там то сьо. А потім думаю, ну а з яких ділов? Такі цікаві речі. От буквально нещодавно, на минулому тижні, я сижу в Штатах. От, мені приходить від одного великого антикорупціонера. Мені теж такі смски приходять, кажуть, типу, там якусь маячню напишу, зараз продовжиш. Типа, але потім, типа, не обращай внимания, это я писала своєму бывшему, була п'яна. Ну, давай, давай. Так, сидиш ти в Штатах, і тобі один антикорупціонер. Ні, мені антикорупціонер присилає і. Знаєш, знак запитання. Так, а ти такий уже. А я йому що і? Він каже, так ти ж сам мені дзвонив і хотів зустрітися. А ну я сижу, в мене відповідно там день. В Україні пізня така вже, ну там, годин 12 ночі. От. Я думаю, що ж общого між вами взагалі може бути? Ну, а ти б написав... А я кажу, так ти ж, дружище, казав, що ти хочеш приїхати зустрітися, що нам треба перетерти. Я тут чутну, але якщо що, то я можу лягти спати, нема питань. Я можу цим поспати. Користувався але, на твоєму місці, знаєш? Я кажу, так, а де зустрінемося? Він в Макдональдсі, як завжди, знаєш? І потім я йому нічого не пишу, він чого питався, що тобі взяти. Я сьогодні намагаюся бути. Я покажу потім коучем у людей всяких, може бути в тебе коучем, коротше. Як відповідати? Так. Да. Давай. Так я ж коуч, це ж за деньги. Ну, ти мені пробничок якийсь зробиш. Я тобі потім після ефіру дам, а ти щось йому напиши якусь гадость. Тобі пробничок такий, що я б тобі... Тобі сказати, урод, неси гроші нам на... Тобі там пишуть і, а я б написав уже. Ну, хай собі далі придумає. І далі така смс-ка, знаєш, типу, полетіла від мене, типу... обумовлену суму, лиши, будь ласка, ну, якусь там закладку придумав би, знаєш, типу, в Маріїнському парку, в дуплі дятла, там, визначений термін. Ні, так це, я враховуючи просто ролі в цій історії, це, насправді, навпаки, тьоска мав залишати закладку. Я йому повинен тоді написати «закладка там-та». Ні-ні-ні, потім виходить... Типа, все там-та, де, я де розумію, всіх, що ти знаєш трошки більше, ніж те, що озвучив, і такі виходить якась... газета 200 на наступний день з заголовком там знайшли труп міністра. Знаєш, ну заборзує ответ такий, типу, іди закладай. І так можеш ненароком підставити типу міністра. Під закладку? Ну так. Да. Закладка в дуплі, як обычно, лиш. Так. До тематики, яка у нас актуальна, тематика тижня, і в принципі, ну я не знаю, про Надю не питають уже, да? Нічого. Так, я не знаю, про Надю. Я, до речі, можу сказати, що я був чи не єдиною людиною, яка не просто знала, тому що всі багато хто знав і розумів, що таке знав? Надя. Що Надя – це консерва. Ти знав, що в неї каріес?
Ні, я знав, що Надя – це консерва, насправді. І я про це, на відміну від тих інших, хто знав, я про це не соромився говорити. От куди ти мене це знав? Мене ненавиділи просто. Тобі, може, в тебе Данилюк в ФСБ якийсь ще працює? Ні. Насправді, просто я Данилюк, який працював в Міністерстві оборони. І в Міністерстві оборони Надю знали, коли вона була рядовим військовослужбовцем в Іраці. І знали в усіх Збройних силах. Розкажи про Ірак нам і Надьку. Ні, ну от у мене конкретна історія. Тільки ти не подумай, я це взагалі ні к чому не маю відношення. Я приїжджаю, ну тобто я про Надю, як і всі громадяни України, дізнався з телевізора. Де мені біндер взяти? Сюди приліпити. Візьміть якусь на жвачку. На Мак не треба біндер. Я теж так думаю. Жвачки нету? Вон тобі несуть. А ну. Головне, магніти не використовуйте, що це небезпечно. Опа! Гольф! Трьохочковий. Ну, Саня, розказуй. Так, да, коротше, ну, я зразу побачив цю Надю в образі. І оскільки я розумів, що цей образ нам транслюється російською стороною, то в мене виникли підозри щодо того, з яких ділов в російській стороні робити тут Жанну Дарк з української там, військовополоненої. Ні, ну Жанну спалили. Ні, ну, слава Богу. Пізніше, так. Да. Ні, ну, бач, вистачило. І постановочка така собі була, що вона актерка, заклик? Чесно кажучи, не найкраща. Але, знову ж таки, ну, я заклики собі побачив. Заклики до пожежних загасити пожежу, щоб Жанну не спалили. Не, продовжу, вибач, я перебуваю. Ну, Жанну спалили в буквальному сенсі, угу. Правильно. Надя сама себе спалила. Ну, Надя сама себе палить. Да, вона паліться, я б сказав би неї. Надя паліться. Краще отак от написати, ніж так, як ви написали. От, це про яку Надю? Це про Крупську. Ага, окей. Ні, подожди, це яка дружина старого большевика? Ти знаєш, якщо в під'їзді написано, що Света проститутка, це ж не значить, що якась там... Конкретна Света. Так. От, і Надя паліться, ну, волиняки можуть образитися. Паліться там. Ну, я думаю, а що, паліться це волиняка вважається? Ну, а хто там? Чи він одесит? Він волиняка паліться. Палиться. Ну, палиться. Надя палиться. Я ж казав, що це колишня чинника. Він то палиться, то не палиться. А вона тупо палиться весь час. Закінчи історію. Я не можу ніяк поки що зловити цей ваш... Драйвчик. Драйвчик, так. А ти випий, так. Дякую. Подбухні. Мені треба наздолужити. Надолужити, це в нас ще бродить вчорашнє Євробачення, ти не звертай уваги. Це у вас Бадун Хахатун. У нас ще. Нас... А, Торвальд! Ой, у нас є скайп. Ти запам'ятав, на якому місці ти припинив розказувати? Я нагадаю. Та я пам'ятаю цю історію. Так, добрий вечір. Там хтось прийшов. Добрий вечір. Ну що? Я побачив помилку. А ну що? Олександр. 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 Ні, не... Олександр там написано. Ну Олександр. Окей, побачив, молодець. Я підказав просто, так що футболку ділимо навпіл. Тобі верхню чи нижню частину? Але у вас є вже одна футболка ззаду за вами, вона лежить. Хай буде, топік, так. Да. Топік? Хорошо. Да. Топік XL чи який в тебе там? Елічка, я думаю, так. Да. Елічка? М-ка. Так. Да. А, що таке, а який зріст? Ну, коротка майка. 185. Це таке носить тепер? Ну, може бути Елічка. Емочка у мене. Ну, я Венка. А, значить Емочка. Ну, Елічка вона на мене. Я вже кабанчик такий вгодований, знаєш, так що. А ти ж молодший, я так бачу просто по навушниках, бачу, що ти молодший. Так, а що варто? Хто ти, що ти, звідки? Я з Києва, киянин. Так, ну видно по фону, так. Киянин з Києва, це, до речі, унікальна історія. Як я і Грішин. Ні, так у мене а більше тут немає нікого. Ні, Китаїв, Грішин, Китаїв, ти мені киянин. Здається, киянин не з Києва. А він киянин з Печерська. Мені здається, він киянин з цієї узкоколейки, яку будували. Як вона називається? Ні, у нього там, в нього така родослівна, щоб ти не сумнівався. Це але я не сумніваюся, я бачу по обличчі. Вони трохи знайомі. А, даже так. Конечно. І не трохи навіть. Ребят, мені вийти чи знову? Ні, ну не настільки не трохи. Так, ну киянин, припустимо. Ну, да. Батьки коли переїхали в Київ? Ой, давно. Десь років за 30 назад. Ясно, той ще киянин. То разом я з тобою переїхали. А звідки вони приїхали? Батько з Миколаївської області, а мама з Черкаси.
О, отлично. Ну, а ти киянин уже, ну це ясно. А я киянин, да, з Шевченківського району. А, ти ще мій покажи рекламу, співрайонник. Я тут готуюся, це бачив рекламний плакат мене тут висів, в депутати я готуюся. Від Шевченківського району. Так. От програма. Ні, в мене, так. А от борт, це такий, по району висітимуть такі борди. Прекрасно. Бігборди оці, що там голуби засирають, вони потім обідрані там стоять. Так. Вчора хотів зателефонувати. Буде написано, я вмію керувати своїм хе. Хотів спитати Волійника, ось Україна як господар Євробачення, може сказати окупантам, ну до побачення, щоб не приїжджали до нас? На свято. Хто, Вадим? Ну, звучить красиво. Ну, олійник. Ну, ясно, звучить красиво, але не може, я думаю, що тому що все, що не робить може. Конкурс Євробачення, цим займається Європейська мовна спілка. Так. Встановлює правила. ЄБУ вона скорочено називається. ЄБУ. Ну, наші читали завжди ЄБУ-УР. От, і тому навряд чи щось залежить від української сторони, чи можемо когось запрошувати або не запрошувати. Якщо Росія... Ні, ну, якщо запросили Австралію, то... Ну, Російська Федерація входить в цю ЄБУ. То все. Я думаю, що треба, знаєш, от ніхто ж не мислить контроверсійно. Так. Я б запросив ДНР і щоб Надя Савченко виступала. Тобто ти зараз хочеш визнати ДНР, я так розумію? Учасником Євробачення. Ну, да. Я думаю, що це хороший крок. Щоб запросити, треба їх визнати. Так, оце ти мене озадачив, звісно. Це, по-моєму, випадає з формату цього. Причому жорстко так випадає. В мої юні роки це називалося налом просто, такі речі, коли він збивав. Давай підходити до питання. Давай. Тобто, де-факто вони є? Де-факто хто вони? ДНР. Слухай, я зараз інше тобі відповім. І без Стьобу. Для мене реальна загадка, от то, що там на тих територіях. А як звати нашого додзвонювача, ти знаєш? Киянин. Ні, ну що киянин? Як тебе звати? Мене? Ну не мене ж. Володя. Вовка, напиши там в скайпі, на яку нову пошту відправляти. Фамілія, телефон? Так, ти реально побачив, що Олександр. Ніхто не помітив, я вчора вже після того, як цей Антон тобі великий привіт називається. Я дивлюся анонс, який вже опублікований, читаю Олександр. Думаю, нормально ми Євробачення подивились. А? Так, да, бомба. Я весь ефір дивився. Володя, якщо ти не знайдеш, куди в скайпі писати, то тобі футболка не потрібна. Ти що, не знаєш, куди в скайпі писати? Ні, тут в друзі треба додати спершу. Не треба нікуди додаватись. Там є форма, називається чат. Так, давай дурака не включай. Там в друзі не треба. Якщо ми всіх додаватимемо в друзі, знаєш, бабушка повна, пора міняти буде. Ні. Все, Володя, спасибо, до свидання. Спасибо большое, до побачення. Пока. Ти забув сказати чмоки. Чмоки всім, хто в чаті. Там Данилюка ми 4 рази перебили. Щось він хотів говорити, а я вже забув, що. Так він же на квартирник прийшов чи на ефір? Так, причому я прийшов на другий день. Про Надю. Це як на весілля не встигнула людина, прийшла на другий день. Вчора це моя придумка була, давайте дивитися Євробачення. Ми взяли тільки 800 глядачів онлайн, це малувато, насправді. Ні, це більше, ніж той канал, який не вибирає крабік мандарин. Що це за канал? Ні, ну насправді... Який канал? Крабік Мандарін. Крабік Мандарін обрав Scripin.ua. А який канал не обрав Крабік Мандарін, спитай в Крабіка Мандарін. Окей. Давай про Надю. Рак. Я хочу, мені реально цікаво, але ви тут починаєте. От тут Харита, ти тут живий? Ви обросли Urban Legends, я дивлюся, вже настільки, що тут вас важко фоловити. Сашка, давай про Рак і Надю. Так. Ні, ну історія ти проста. Щоб було зрозуміло, було не до Наді. Я собі побачив. Може, просто... пам'ятник поставлять, як в Одесі Катерині, просто я не знаю. В Іраку. А що там в апаратку відбувається? Чого не кричать? З приводу Наді, значить, от саме таким чином Надю назвав її командир, от, з яким я зустрівся, колишній командир, який був командиром нашого підрозділу в рації, в якому Надя, як військовослужбовець, проходила військову службу. Ага. Ну, і як би не про Надю воно все було, інша якась історія, але просто реакція, тобто здебільшого люди так скептично ставилися. Угу. А тут перша людина, яка, просто цих людей небагато було, звичайно, які це взагалі обговорювали.
І тут її безпосередній командир, тобто він говорить, я був в рації, там Муженка був нашим головнокомандуючим тоді, а я був командиром цього батальйону 95-ї, в якому Надя там була. Це не та Надя. Оця Надя, яка Савченко, була названа її командиром саме таким чином. Я питаю, я кажу, так, а в чому діло? Він каже, так всі її так, каже, і називали, тому що це була суцільна проблема. Насправді. Потім він вивалює цю історію про 8 березня, коли, за його словами, вона напилася, потім сказала, ви мене вітаєте з 8 березня, я не жінка, я солдат, потім вона втекла з ППД кудись невідомо куди, дзвонила своїй сестрі Вірі, говорила, що її захопили терористи арабські, вимагають вивезти український контингент, що потім її знайшли п'яну, привезли назад. Привезли назад. І її питають, що случилось, що ти втекла? А вона каже, мою сестру Віру вкрали арабські терористи в Києві і хочуть, щоб ми вивели війська із Києва. З Ірака. І от такий набор бредятини. Ну, я думаю, мало ли, ну, мужчина був командиром. Пошутив. Пожартував. На 8 марта. Потім серйозних людей абсолютно, із найбільш елітного нашого підрозділу головного управління розвідки, які там були, я кажу, хлопці, а що там було? Вони кажуть, такі привезли. Ми її, каже, підпиляли те саме на автоматі байок, тому що, блін, ну, реально ми в неї забрати зброю не маємо права. Тому що вона військовослужбовець, має право на зброю, але вона неадекватна, ми підпиляли, де і все. І потім, за їхніми словами, вона була комісована з Збройних сил в зв'язку з неповною службовою відповідністю, тому що вона мала певні психічні розлади. Після чого вона якимось чином потрапила до прем'єр-міністра України Юлії Володимирівни Тимошенко на прийом, сказала, що мене домагався батальйон. Вони мене всі ненавидять через те, що я жінка. Ну і Юля її питає, що домігся? Ну, невідомо. Це треба читати мемуари. Я хотів почитати, але я не витримав. У мене психіка не витримала на першій сторінці. Я зрозумів, що я потім... А просто... це чекає, це про які часи домови? Ну, це Юля була прем'єром. Ага. Відповідно, це якийсь там 7-8 рік, очевидно, 8-9. От. І вона потрапляє до Юлі. І от ця вся історія, і Юля її питає, ну все, ну, как бы, конечно, у нас з жінкам везде дорога, що ти хочеш? Вона каже, я хочу бути офіцером, і не просто офіцером, а я хочу бути пілотом. Ну і вона типу, відновлюється в Збройних силах, її відправляють в Харків вчитись на пілота. Ну і там вже інша історія. Знову ж таки, це інформація, яку я не перевіряв, але яку я чув. А, так ти нам тут травиш байки від... просто. Да, це армійські байки. Ми маємо байки. Повірити. Слухай, це армійські байки, які я чув від стількох людей, що просто я їх переказую. І мені розказували про те, що вона єдиний пілот без допуска, яка отримала... Тобто, фактично, коли ми говоримо льотчик Савченко, це неправда. Льотчиця, так писали, між іншим, російські медіа. Да. Ми з Грішиним постійно, типу, кожен м'яч, типу, а... Яка льотчиця взагалі? На чому вона літає? Знаєш? Ну і... А? За льотчиця? За льотчиця Надюшка. Ну, ти знаєш, от ми так зараз жартуємо, а вона... Ей! Може, так, може от, нарешті після... Віра подивиться ефір, знову буде обривати телефон. Типу, позакривайте свої роти, вона мені каже. Це пряма мова Віри. Яка там красиво щось на каналах там потім включається і добирає слова. Вірочка, добирайте слова, тому що в слідчий раз я пошлю нахуй і все, на цьому все закінчиться. Так що в Харків? Ну от в Харкові і харків'яни говорять про те, що потім відповідно Надя не мала допусків до вилітів ніяких після закінчення. І через це вона стрілок-радіст, що насправді солдатська посада, ніяка не офіцерська. Стрілок-радіст? Так, да, стрілок-радіст. На кокпіті вона сидить, там в неї ДШК або КПВТ, я вже не пам'ятаю, що там сам. В залежності від того, можна розшифрувати, я ж не цей. Коротше, вертольот. В вертольоті ззаду такий люк великий. І там сидить пацан, ну, обична, тут подруга, з важким кулеметом, з яких, якщо там появляється... І його в люк. Ні, він реально він важкий, тому закріплений. Він закріплений на такий... Він реально такий, знаєш, ну, тобто, важкий, здоровий такий кулемет. Тобто, член екіпажу – стрілялка. 12,7, да, огромний такий. Зрозумів, у нас є глядач. Є глядач на скайпі. Добрий вечір. Так, ми вас слухаємо. Як вас звати? Пане Романе, вітання вам з Полтавщини. Так, чутно, чутно. Клас. Лойк. Можна я
якщо дозволите, бо не встиг дозвонитися, коли був попередній ваш гість. Так. Звати Андрій Іллєнко. Да. Мене звуть Олексій. Я з приводу продажі землі, якщо можна. Звісно. Гасіть. Продавайте. Гашу. Справа в тому, що вам трошки невірно пояснюють, чому не можна продавати землю. Тут наші дівчата просять, щоб ми бачили не тільки ваші губи. Відсунутися. Ага, я зараз побачу від себе, зараз я подивлюся, як би... Та я бачу, я вам скажу нормально, як буде. Ну, отак, от, отак, от, так. Тільки світ... От, нормально, отак от говоріть, так. Землю не можна продавати з тих причин, що, по-перше, неправильно ставлять пріоритет. Земля не є товаром, земля є бізнес. А товар і бізнес – це різне? Якщо земля є бізнес, то та ціна, що є щас, вона є неадекватна. Так, чекайте, давайте розділимо питання на два. Тобто зараз ціна так. на землю є неадекватна. Неадекватна. Бізнес, чому тоді земля не є товар, це бізнес, я не можу зрозуміти, бо земля – це товар. А бізнес робиться на товарах. І послуги. А як? Дивіться. Ви з якої, чекайте, з Полтавської області звідки, скажіть? Чутівщина. Що? Чутове. А, Чутове? Так. Ну, давайте. Далі, ну, давайте продовжимо, поговоримо трошки про землю. Продовжуємо обговорення про землю. То. Аргумент перший. Справа в тому, що ніхто не враховує, ну, ніхто не хоче порахувати такий момент. Якщо, скажімо так, образно говоря, якщо от навколо Чутове продадуть, візьмуть 1000 гектарів землі. Кому? То, кому продадуть навколо Чутове 1000 гектарів землі? І де будете ви в цей момент, мені інтересно? Та в тому-то і діло, що я ніде не буду. Це серйозний аргумент. Свої, ті, що на мене на даний момент, є 3 гектари. Ну, вже не мов, нормально. Так скажіть, кому продадуть довкола, от звідки у вас цей міф, що... Кому продадуть? Кому? Ви дослухайте мене до кінця, а потім ми з... А потім... Хорошо, говоріть до кінця, давайте. І от дивіться, люди продають, на даний момент оцінка землі – це приблизно десь 20 тисяч за 1 гектар. Якщо продається 1000 гектарів, це люди получають 20 мільйонів гривень. Так. Це майже мільйон гривень. Село, в якому живе, порядка десь, ну там, 3,5 тисячі народу. Так. І пропивають нафіг. Якщо буде... Не, куплять машини, як в Київській області було. Яка буде зразу Порше. Інфляція? Інфляція в отдільно взятому районі Полтавської області. Ну так, в Чутовому. Самогон девальвується повністю. Бо за всю ціні. Ні, ну дайте людині завершити. Ну, щоб ви розуміли, це до кого звертається свобода. Так люди все проб'ють зразу. О. І через рік... Так не бухайте! І через рік ми отримуємо реально велику кількість, ну скажімо так, людей... Це розмітав. Але хоч якусь получали, отримували орендну плату. І після цього вони... А, я зрозумів. Орендну плату, тобто хочуть сісти на паточок, типу, виплатіть нам за оренду, і ми будемо собі пробухувати. Ну не одразу всі 20 мільйонів, а так потихеньку будемо побухувати. Тому що це насправді сучасне розуміння обезземелених селян. Так, я про це кажу. Тобто насправді парадокс полягає в тому, що 100 років тому селянин це була людина, яка працює на землі, а зараз це людина, яка здає землю в оренду. Продаж землі, а ніхто не хоче. Так, ні, це по факту. Ні, по факту. Дайте, не чую. Роздивитись варіант про те, що довгострокової оренди, як вам розказує Іллєнко. А можна вас запитати, що ви робите з довгостроковою орендою? Тобто ви не можете під землю взяти заставу в банку. Що, кому? В банку ваша оренда – це ну, до одного місця. Тобто якщо ви, якщо про слово «бізнес» ви сказали, по-перше. Якщо ви хочете робити бізнес, вам потрібні обігові кошти, їх десь треба взяти.
Для того, щоб їх взяти, треба щось виробити, продати, надати послуги, дістати кошти і вкласти, реінвестувати. Якщо у вас є земля, от я, скажімо, власник землі, я ставлю під заставу в банку або землю, або нерухомість, або рухоме майно, тобто автомобіль, або квартиру, або землю, і отримую кредит притомний. Кредит під притомні відсотки. І далі я починаю на землі виробляти товари і погашаю цей кредит, тобто вкладаючи там гроші у виробничу базу. А по-вашому виходить, що і сам не гам, і іншому не дам. Дивіться, значить, я вам розповідаю. Три роки тому назад я відчуваю, що треба приїхати до вас Чутове там. Ні, дивіться, дуже коротко, я відповідаю на ваш аргумент, на ваше питання. Три роки тому назад я взяв в оренду, я почав обробляти перші 10 гектарів землі. Угу. І? На даний момент, от цією весною, я буду сіяти, вже буду сіяти 24 гектари землі. Лойк. Я не брав ні однієї гривні кредиту в банкові. Окей, і? Із цих грошей я не тільки розвиваюся, а я ще й живу. Лойк. А що ви вирощуєте? Ну, неважливо. Як неважливо? Ні, ну може я ваш клієнт, ну, закудовано. Якщо неважливо, ви не стидайтеся, скажіть, що вирощуєте. Я так культуру, як кукурузу. Ну, ні, я не ваш клієнт. Ви перероблюєте продукт чи продаєте прямо в полі, щоб хтось прибирав той, хто купив вироблений продукт? Ні, я такі. Сам виростив, а потім прямо на корню продав, так? Ну, є такі. Вбирається на хлібну базу і там уже продається. Тобто ви не переробляєте, ви просто далі вже як сировину продаєте. Я буду переробляти 70 тонн кукурузи. Ну звідки я знаю? Попкорн американці люблять, знаєте. От, понімаєте, цими словами ви його вводите, ви вводите всю нашу розмову, ну, заводите її в тупий. Ні. Так, а в підсумку? Дивіться, я вам поясню, тому що ви продаєте сировину, ви вважаєте, що ви там нормально. Завжди є питання в українських селян, коли я дивлюся на їхню виробничу базу. Так, продають на корню багато хто. Каже, я виростив, а далі вже я продав. Ні, ніхто не продає на корню. Окей. Ви перестрибнули цей етап, дехто продає, ви не продаєте. Але далі з розвитку бізнесу, що логічно, ви б мали б тоді подбати, тобто вам потрібні кошти обігові для того, щоб запустити переробку того, що ви робите. Тому що це називається додана вартість, тому що кукурудза перероблена вами, там, не знаю, навіть вакуумна упаковка, солодка кукурудза, це коштуватиме дорожче, ніж ви продаєте сировину, ну скажімо. Правда. Ну, пане Романе, ну, я з вами почну бізнес мутити, я дивлюсь, що нормально. Пане Романе, значить дивіться, є чітка градація. Один виробляє, другий переробляє. Переробка продукції СГ – це зовсім окрема тема. І це якраз переробка СГ продукції якраз і являється зайнятістю населення на селі. Чому? Основне. Я вас не чую, що ви кажете. Це, я не можу зрозуміти, чому земля не може стати за цих умов товаром. Тому що вона не буде тоді в руках селян. А в чиїх вона руках буде? От, хорошо, дивіться. В чиїх? Ні, ні, стоп. Дивіться. Ні. Не дивіться. Я вас запитав, в чиїх руках буде земля в такому випадку? Вона і залишиться в руках кожного, в кому вона щас належить. Вона щас належить пайовикам. І тим вона і залишиться. І вони будуть отримувати за це кожен рік орендну плату. А якщо вони хочуть продати? Якщо вони не хочуть. А якщо хоче продати, реально, то? То? Чого ви змушуєте? Якщо хоче продати, то це має викупляти тільки держава. Чому? Чому тільки держава? Значить, розкажу вам, для того, щоб пояснити це, розкажу вам одну історію. Ні, давайте без історії. Одна компанія посіяла поле мак, товарного. Ага.
ну, там по технології, там повинно бути, ну, там, своя там технологія. І одна із умов вирощення цього маку, територія повинна була бути огородженою. Тобто доступ до поля повинен бути перекритий, ну, там ніхто... Зрозуміло, не... продовжуйте. Дальше. А якраз дорога, яка проходить біля цього поля, вона з'єднує два села тільки польовою дорогою. Бо якщо їхати асфальтом, то там десь кілометрів 5 треба накидати лишні. Так от ви собі просто уявіть, яка буча піднялася в селі, коли селяни не могли проїхати з одного в друге. Так. І при чому тут ринок землі? Ринок землі тут як він ну. Ок. А ринок землі, я вам скажу, як. По старій добрій українській традиції, оце все те, що моє, все повинно бути огорожено. А так, як ми привикли ходити скрізь на простець, то так не ходіть тільки... на простець, йолік васолі, ну. Так. Ні, ну ходіть тоді через чужу хату на простець, що там, зробіть собі двері, виріште і ходіть. На що обходити ділянку? Ви не зрозуміли одного. Я ж не кажу про те, що на простець, я кажу про те, що... Проблема доріг загального користування. Буде перекритий. Ви мені не знайомі. Ви мені оце зараз історія про навпростець. Кому належатиме земля в разі, якщо вона стане товаром, якщо вона не належатиме українським селянам? Кому? Та той, хто її купе, тому вона і буде. Кому? Хто її купе? Кого ви боїтеся? Не можна не продавати. Можна не продавати, можете далі здавати в оренду. Хто купе українську землю? Дуже велике питання, хто її буде купляти. На даний я момент, вас і запитую, на хто? Я вам, дивіться, на даний момент хто? Людей не має таких грошей, щоб її купити. Так, так люди володіють. Путін не нападе, Путін прийде і купить всю українську землю, так? Та який Путін? Ну, а чому, хто? Чому тут Путін? А хто? Хто? Лукашенко купе, я не знаю. Ангела Меркель там, Тромп прийде купе. Підождіть, пане Роман. На даний момент я обробляю 24 гектари землі. Я почув це з першого разу, пам'ять добра. Та і три у вас є. 60 тисяч гривень коштує ваші 3 гектари. Це продажа землі. Люди приходять до мене і кажуть, купи. Для того, щоб мені її купити, 24 множимо на 20 тисяч, це виходить півмільйона грошей треба. Півмільйона. Алілуя. Алілуя. Ну так бачите, тут ви самі відповіли. Тобто у вас просто нема грошей на купівлю, тому сам негам нікому не дам. Ви проти продажу землі, бо вам зручно брати у них в оренду за недовго. І давати в оренду. Участів тих фермерів немає, які її зараз обробляють. Їх нікого не купити грошей. По-перше, ви не кричіть. Це по-перше. Ні, кричіть, кричіть. По-друге, у вас така позиція, у мене інша позиція. Це абсолютно соціалізм, що землю не продаємо. Все спільне, хтось дорога, маки. Я дуже задоволений, що у вас ваша позиція. Але в мене ще така позиція, що я колись вирощував коріандр у селян. Ви ж там не працюєте на ній. А я працював на землі. Він ще той бізнесмен. Мав в оренду сотні гектар, вирощував коріандр, експортував в Індію, в Шрі-Ланку. Так що ви багато чого не знаєте. Більше того. Він не просто так виглядає, він має... Цікаво мені знати. А подожіть. Ви довго історії розповідали, я буду розповідати. Я... Ваші губи неповторні, наші дівчата шаленіють. Сотні гектарів я вирощував коріандру, потім переробляв, сортував, пакував і відправляв на експорт. Але фігня в тому, що більшість фермерів так званих кидали і найобщики. Коли ти йому даєш гроші, домовляєшся з ним, що він посіє, виростить і потім зніме, а ти йому гроші ж вперед даєш. А потім Держфітоконтроль приходить і все, і капєнство йому бізнесу. Це ж не ви вирощували, ви кредитували сільське господарство. Що значить кредитував? Я їм пропонував, щоб вони мені просто продавали, хай би самі сіяли. А частина так робила, частина фермерів вирощували самостійно і продавали мені. Це не ви займалися сільським господарством, це фермера займалися сільським господарством. Серйозно? А я тоді чим займався? А ви, я ж кажу, ви кредитували. Ви паразитували на сільському господарстві. Так от ті фермери, які їх було небагато, на жаль, на той момент, і тоді технології були інші. Зараз би я все всюди камери поставив би і перевіряв, чим вони займаються. А тоді ті фермери, які брали гроші вперед,
в основному, знаєте, чим займалися в кінці сезону? Казало, що не вродило. І продавали мій вирощений коріандр у Франції, бо там дорожче. Дякуємо за ваш дзвінок. Треба припиняти це вже космічне спілкування. Ми вас почули, ви нас почули. Треба до вас чутливо їхати і там розбиратися. Ситуація дуже проста. Типу, ну дуже зручно. Земля дешева, береш в оренду, щось вроді нафіга. Ну, те, що ти їм не треба продавати землю, бо вони пробухають. Вот. А так я у них дешево буду брати в оренду. І вирощувати, і продавати кукурудзу. І у них є стабільний прибуток на що? Не пробухати. Але слухай, ну це, ну, але має бути вибір. А загрози соціального цього вибуху немає, тому що постійно, потрошку, типу, заходить. Угу. А інакше буде в Київській області. Тобто всі куплять собі Порші, Панамера, і ну, все, і пробухівень буде не шо. Ти пам'ятаєш, Ром, ти пам'ятаєш, ти їздив в Бориспіль на хвилиночку, коли це стояв пікет на Бориспільській трасі. Щастя. О, да, да. Щастя і нещастя. Прекрасна історія. Там же яка історія була насправді? Насправді історія дуже проста. Частина людей продала свої землі там за якісь гроші. А у інших віджали, так. Ні, в когось віджали. А потім за два роки дуже стрибнули ціни, дуже сильно. І ті, які продали два роки тому, було обурені, що я продав за 20 тисяч, а сусід за 100. От. І вони почали весь цей двіж. Ну, так, да, але частину віджали. А, ну, частину віджали. Найстрашніше да. В цьому, ну, в цій а людину, яка ти займалася і захищала селян, вбили. Да, вбили його, СБУ його зараз. Да. А іншу людину, а іншу людину, яку захищали, значить, СБУ кинуло в тюрму, потім ця людина вийшла, стала народним депутатом, СБУ знову цю людину кинуло в тюрму, але не ця людина знову стала народним це депутатом. Хто? Хіба народним? Народним. Це хто? Що? Зараз тобі показав спортив вугла. Що? Я думаю, що стільки, ну, так це мова глухонімих новач. Типа, на всіх дуже сильно похоже, чи що? У нас я не знаю, звідки прізвище, що вам важко, але якщо ця людина є публічна. Я не знаю. Я теж не знаю. Знаю. Прості, це Масійчук. А, Масійчук. Ну, звичайно. Я не знав, що він цим займався. Тайна. Я не знав. Спитай у гугла. Ну, я реально не знав, що Масій цим займався. Дивись, найстрашніше, я просто резюмую цю тему, насправді, найстрашніше те, що якщо немає ринку, немає бізнесу. Тобто люди це, ну, тобто ті люди, які як цей чоловік дзвонять, вони ж цього не розуміють. Їм зручно в тій схемі, коли ти ніхіра не робиш, здаєш в орендочку, і в тебе є постійний прибуточок. Так? Ну, тобто нічого робити не треба. Тим часом земля може стояти, не стояти, працювати, не працювати. Заздрість оця, що ви інвестували, працювали фермеро, а ви не працювали. Тобто це знов-таки йде викривлення. Тобто у нас відсутній ринок де-факто, та? Ефективний. Є заробітчанство, є латифундії, тому що є великі там... От... Ну, латифундії є завдяки тому, що нема ринку. Насправді. Правильно. Звичайно. Тому що є оцей олігарх, як його... Касюк. Касюк, наприклад. Наприклад. Який має, значить, всіх на увазі. Уже ні. Уже на увазі всіх має, вони, значить, батрачать на Касюка, він собі має надприбутки, і оця вся маячня лівого толку про там не треба там ринок землі, мораторій так званий, так далі, воно далі продовжується. Тобто ринку нема і не буде, називається. Але є позитив в цьому дзвінку, насправді. Я б написав просто гасло, красиво і по-іншому. Типу, ринку немає, не буде, я б завершив це, можна матюкнутися, не можна. Типу, ринку немає, не буде, сесіті хуй. За 10 баксів. Да. От і все, от так от воно виглядає, отак от, знаєш, великими літерами написано. Я ще про комбайнерів, знаєш, дуже сильно просто ніхто не дописує. Або не видно просто. Є позитив, насправді, в цьому дуже хороший для мене в цьому дзвінку, який не знаю, чи ти зауважив, Рома. В Полтавській області вчутого селянин дивиться нас в інтернеті. І ще й дзвонить. Це для багатьох, це круто. Це для багатьох може стати несподіванкою, але ще два роки тому пенетрація. Ні, це вибачте я знаю. За слово пенетрація. Це я знаю. Проникнення швидкісного інтернету в село складало 20%. Це я знаю. Аудиторії. Але питання це в тому, дабл пенетрація. Це як земля. Знову, да, тому це що як 20. Земля. Не фантазіруй. Якщо починає. Є інтернет, це не значить, що він сидить і нас дивиться. Тому є просто маршрут, да? Але не значить, що він користується. Сидить селянин. Дивиться. І дивиться. І дзвонить скайпом. От, і тут питання... І нормально, до речі, дзвонить. Да, ну, губи. Дивіться, ну, давайте перекритим. В нього є більша проблема. Він ти що, боїться, тут главний? Він боїться конкуренції. Розумієте, можливо. Що є питання? Можливо. Що він боїться конкуренції, бо він хоче заробляти. Він це хоче нормальне бажання. Ну. От, і держава має подбати, як захистити. Хто? Держава має подбати. Держава. Законодавство. Ну,
Значить, люди, які там які представляють інтереси латифундистів в парламенті, чином, мають про нього подбати. Чином, так, так, так. Це ну, так і відбудеться. Андрюша завжди у нас фантазію включив. Ну, так, держава так, має подбати. Окей, давайте так. А ти про те, що як мало би бути. Якщо держава, ну я про те, що має як бути, що, а то, якщо тоді знову ж таки. Це платонівські діалоги. А тоді ж би воно мало бути. Ні, Олександре, але якщо тоді, але якщо держава, того, що якщо держава проплачує депутатів і всіх інших, які відстоюють інтереси лише латифундистів. Держава нічого не проплачує, проплачують латифундисти. Ну, я не про державу, я кажу, що два слова. Почекай, я ж не кажу, що держава проплачує, да, латифундисти. Ні, я тобі два слова розкажу, як працює політична система в Україні просто. Значить, історія наступна. У нас за будь-яку політичну діяльність в країні платить олігархат. Ні я, ні ти, ні Роман, ніхто за політичну діяльність не платить. Абсолютно. Ми не платимо членські взноси, навіть не те, що політичні партії. Ми отримуємо цю шоблу. Це вже наслідок. Це вже наслідок феоду, який створений. Але активну позицію займають оці от товариші латифундісти, і то вони вторинно, тому що вони недостатньо крупні феодали для того, щоб гратися. Абсолютно. То є там Фірташ, Каламо і ще група товаришів, які платять за цю політичну діяльність, які мають медіа, які навішують лапшу на вуха отаким от насправді нещасним українським фермерам, які просто хочуть заробити, це нормальне абсолютно їхнє прагнення, і відповідно в їхніх інтересах ані одна політична партія, ані дві, ані три разом ніколи діяти не будуть. Чому? Поки оці от товариші, які думають, що так добре для них, не скинуться по 20 баксів і не зроблять свою політичну силу, де буде коуч у них, де він їм розкаже, що ви дебіли і вам ваші інтереси виглядають інакше. Це у нас в житті такі. Нічого я не зміниться. Коуч, подивись на мене. Мене манера виховання дуже проста. Вона дуже швидко закінчується. Знаєш, я пруська палка, то чого не вистачало давно. Андрій, ви щось хотіли треба сказати? Треба слідкувати за тим, щоб Ляшко не почав використовувати пруська палка. От, ну окей, абсолютно согласен, що поки не скинуться, поки ні. Ну, то і що, все, що, давайте що скидатися, що? Давайте зробимо маленький рахуночок. Ну тут є. Типа універсальний ковч. Давайте виведемо його, да? На екран. От на екрані. Так, все тут, да, все вдома. То есть, абсолютно. Так от, тогда возникает следующий вопрос. Что мы понимаем, что фермера, малого фермера, да, никто не защитит. Потому что парламент принадлежит олігархату. Логично? Я хочу сказати, колись були такі малі фермери. Послухай, малі фермери британські свого часу, десь 850 років тому, зібралися, що прийшли до короля, його звали Джон, потім його звали Джон Безземельний, дали йому тягла, значить, в буквальному сенсі, і він, значить, на своїй спині дав їм підписати так звану магна-карту, да? Карту вольності. Це була перша в історії сучасного, після античного світу, конституція. От поки вони не зберуться на своїх тракторах, не приїдуть, але перед тим, як організуватися, їм треба усвідомити, в чому полягають їхні інтереси. Тому що поки вони є отакими от забембаними людьми, які не можуть зрозуміти, де їхній інтерес, а де розводка двохходова, тут нічого не буде. Ну, тут я абсолютно согласен. Тобто, це от, 80 років чекав. От, ні, ну причому, тут вже ж мир... Треба трохи почекати. Так, да, вже ж буде друга ситуація. Тобто, ну, друга, що... їм доведеться на скутерах, да, таких, на таких гідроскутерах, знаєш, ситуація, але що? Питання в тому, ну, що, звісно, бит определяється знання, але і сознання буває определяє бит. Вот, естественно. І поэтому, смотри, то есть, що у нас получается? У нас получается, что фермеры, пока не объединятся, ничего не будет. І за інших стосується також. Абсолютно, ну, да, любых, да. Любых, да, не просто об'єднаються, бо об'єднаються, насправді є, ти розумієш, от людина, як соціальна істота. Людина одночасно є і біологічною, і соціальною, ну, давай, давай, і вона може себе поводити, насправді, це дуже цікаво, по-різному. Тому що, якщо ми говоримо про натовп, то людина себе поводить як, наприклад, корова. Да? В натовпі людина себе поводить як корова. Ну, так, якщо людина якщо ми говоримо про себе натовп, то в приводить кожному, в організований колектив, де є ієрархічна структура, людина себе починає поводити як вовк. І тому різниця між натовпом і організацією – це різниця між чим? Між стадом і зграєю. Ну, кожному... От поки вони не стануть зграєю, а будуть натовпом, який ходить за чуваками, які їм грають на свірєлі, розумієш?
тому числі тими, які приходять сюди, розповідають про вади українського парламентаризму, то їх будуть трахати, так чи інакше. От, ну, от вся тобто, об'єднання українців, ну, не тільки фермерів, тут я согласен. Ну, що у нас виходить по факту, що, що продажа землі буде то же саме, що з ваучер на приватизацію. По-любому. По-любому. Тільки цього не буде. Вот. Що всіх влаштовує те, що є, насправді. Ні, ну, бо воно, те, що є, це і є ваучер на приватизацію. І тут понятне переживання малого фермера, коли він говорить, що ребята, да, він не може виразити абсолютно свою мисль, в чому, ну, що його страх і все остальне. Да, да. Да, що він просто розуміє, що він не зможе заробляти ні собі, ні сім'ї, ні. Тому, звісно, єдиний путь, єдиний, це об'єднання абсолютно всіх громадян проти олігархату. Це єдиний путь. Нехай вони хоча б об'єднаються проти латифундистів. Як мінімум. Ну, так, да, абсолютно согласен. І нехай задумаються над тим, що насправді додана вартість в переробці більша, і тому не треба накопичувати ці гектари там. Давайте накопичувати гектари і будемо по 5% мати з кожного гектара. Може, можна, ну, типу, якісь більш такі sophisticated знайти підходи, ні? Ну, от попкорн, там, консервована кукуруза. Там. Можна зараз? Фермерів? Можна, звісно. Ну, я розумію, що зачепило і пішло так по гарячому. Євгеній Гайдучик пише, я вже буду просто його словами процитую, з вашого дозволу, Євгене. Якщо можна, я поясню позицію того полтавського селянина. По-перше, бояться не тільки іноземних арт-холдингів, а й своїх, хазяїва котрих при цьому стані речей стануть земельними магнатами. По-друге, так як цей пан може взяти в оренду землю і її обробляти, а вже купити, конкуруючи з агрохолдингом, він не в змозі, тому що зараз не мають на це гроші. По-третє, от кажуть, не хочеш, не продавай поля великі, складаються не з 2-3 паїв, а з 10-2. І от він правильно каже, що за огорожі, от одні продали компанії пай, вони там щось огородили, приватну власність і т.п. А тим, хто не продав, так само треба доступ до землі. От отак от, це на хлопський розум те, що називається, отака оцінка. Так що в нас дискусія може бути безкінечна, але є одна проста річ, яка є засаднича, що не можна виключати, ну, землю з переліку товарів, тому що тоді ринку не існує. Тому земля є товаром, та? Ну, давайте, механізм – це другорядно. От, якщо ми в одному сходимося, що земля є товаром, далі можна вести дискусію. А якщо ми почитаємо, ми вже нічого не читаємо. Андрюш, ми далі продовжуємо програму. Партії Германії. Так, ні, стоп. Андрюш, не затрачивай на рівному місці. Ми тему закрили, я ж сказав, це я підсумую. Тему закрили. Ні, ми зараз ще на п'ятий круг пойдемо. Євген тобі це не писав, але тут моя ремарка, що і зараз цей фермер не може конкурувати з агрохолдингом. От в чому справа. Не може. Просто ми до нього туди не прийшли. Просто його ще не доїли. Він індіанець, який сидить в резервації, не розуміючи, що виграти можна, тільки якщо почнеш експансію, насправді. Не можна сидіти в своїй резервації і боротися за права. Для того, щоб почало рухатися, потрібен ринок. Абсолютно. Вашу чергу, безумовно. Тобто земля є товаром, є ринок. На цьому ставимо крапку в цій дискусії. Дякую, Андрій. І за своє коло не треба держатися. Абсолютно. За коло держатися не так, є згода. У нас є тема тижня, яка відсутня, в принципі, в анонсі в нашому, так? Давай-ка. А ну-ка, давай-ка. Так, є пост Сініцина, так, на Фейсбуці. І Данилюк якраз може це коментувати. Да, це капець взагалі повний. А це, в принципі, стосується не тільки Міністерства оборони. Да, але це закономірна взагалі історія. Це те, що стосується імітації роботи з громадськістю, з цими всіми активістами, які завтра, я їх попереджав, що вас завтра розміняють і помножать на нуль. Да. От, що ви захоплюєтеся, я мало собі, ти не розумієш. От, Роман Сініцин пише наступне, що ефективний громадський контроль сходив тут на засідання установчих зборів нового складу громадської ради при Міністерстві оборони. Та на що ви це показуєте? Що люди читатимуть, я їм голос читаю. Тепер на власні очі побачив, що таке присловуте одобрямс імітація громадськості в динаміці. Це про те, як по формальним підставам опитні, підстаркуваті бюрократи, крючкотвори на чолі з генералом Палієм, а до постаті цього клону ми повернемося зовсім скоро, збрили пару десятків реальних волонтерських організацій, натомість протащили свої бутафорні ГОшки по типу «Фонд генералів Львівщини».
фонд Героїв Радянського Союзу, релігійна громада повного Євангелія «Ранкова зірка» в Голосіївському районі, інший трешняк. Навіть мою заяву умудрились загубити, довелося доносити. І оця, в принципі, мігруюча карусель, фейкове гошок і пенсіонерів-общественників зараз ту саму заходить або зайшла в цілий ряд інших міністерств. Мінсоц, окупованих територій, Держслужба, справах ветеранів, АТО і так далі, імітуючи громадськість. Ага, сьогодні це відбулося в Міністерстві оборони. В результаті цілий ряд реальних і діючих волонтерських організацій, які зробили для АТО реально багато і продовжують робити зараз, в знак протесту покинули це шапіто. Три десятки майже. Заява і більше інфи буде зовсім скоро. Прошу звернути увагу на ситуацію Степан Полторак. Ага, ну молодець, звертайся далі. Репост, будь ласка. Також прошу накидати про айдарівця з позивним Рембо Артур Хакімзянов, якого притягнули в президію. Про піздінг 30 тонн тушонки, автоматів і три кримінальні справи я знаю. Ну і далі він тут наводить відоси. Як я сьогодні дивився склад цієї нової ради. Та, відоси, як це відбувалося. Ну це ще дурально, я вважаю, ні? Порядок денний, але до голосування ще додається. Ті, хто не голосував, буде запитано. Перше, хто за те, щоб затвердити порядок денний, прошу проголосувати. Прошу порахувати. Порахуйте всіх. Ми будемо це дивитися, чи та не ні. треба? Ні. Та ні. Я просто можу прокоментувати, що це називається простим словом охолократія. Ну, коли давайте голосувати, давайте буде голосувати весь наш квартал, і рогата худоба. У нас тут песик за стіною гавкає, і песик нехай проголосує. Що він думає з цього приводу? Так, ви вважаєте себе кращими, ніж ці люди, чи що? Отак вони зазвичай питають. Так. Що ви зробили більше? Так що от. Така, давай тепер розказуй. Я так що розповідати? А все, лойк. Я тобі хочу сказати, я в червні 2014 року перше, що в Києві зробив, значить, це була десь середина червня місяця, це ми зібрали в Міноборони всі волонтерські організації, які на той момент були підтвердженими, які чимось хоча б допомагали фронту, в нас було підтвердження від підрозділів про те, що вони допомагають. Була створена рада волонтерів, їм були відкриті всі абсолютно шляхи. І було сказано, ребята, давайте, нарешті, тут свіжий подих і так далі. Тут там зразу почалися якісь незрозумілі всередині тьорки. От, частина, очевидно, туди інфільтрованих товаришів, почали гратися в політичні ігри. Нам одні там нам кадрові призначення подобаються, інші не подобаються. От, почали розповідати про те, що треба там якісь майнові взноси робити і так далі. Ну і частина, типу, зрозуміла, що це порожняк, зразу відійшла. Ну, тому що це саморегулівна була історія. Ніхто туди не ліз, і от їм дали можливість, тобто реально зібрали всіх, хто щось реально робив. Да? Їм дали можливість працювати. В результаті частина використала цю волонтерську раду для того, щоб собі знайти дороги якісь персональні на Банкову, на Грушевського, там, так далі. Влізти на Повітрофлотський напряму. Ну, вони частково потім... Петрофлотський – це Міністерство оборони. Міністерство оборони, так. Да. Вони частково потім з'їли інших волонтерів, які не зразу поняли. От. І тепер ми бачимо що? Ми бачимо, що ті, хто досі романтично, як Рома, якого я надзвичайно поважаю, і вважаю, що він унікальна абсолютно людина, допомагає фронту, їх бартанули, а от тих людей, яких ми чули в 2014-му, в 2015-му році, ті, які ходили на телеефіри, розповідали, що вони заслужені народні волонтери, їх чомусь не видно. Що вони всі себе комфортно почувають, вони радники, вони ще якась там фігня. Розумію, що це все, в принципі, воно лягає в одну велику мозаїку, та, яку можна збирати або пазли збирати. Тому що кого боїться Петро Олексійович цій країні? Це знаю. А? Не ну знаю. Що ти не знаєш? Петро Олексійович, мені здається, в цій країні не боїться нікого. Взагалі. Ні, якраз в нього є фобія страшна, це стосується волонтерів і добробатів. Роль яких, в принципі, зараз нівелюється в будь-який спосіб. Тобто громадського контролю Петро Олексійович хоче мати контроль за всім в цій країні, навіть утворюючи такі от всякі суспільні ради, громадські ради і так далі, відносно до законів, там конкурси, вам що, розказати про конкурси на посади голів обласних державних адміністрацій, що це? Розказати вам, чи ви самі знаєте? Ну, тобі розказати? Ну, я можу розказати. Я можу дещо розказати. Діалог закінчився. Тобто, в принципі, є
Але є одночасно те, що у нас в анонсі звучало, що в чорному-чорному місті є чорний-чорний антрацит, і якщо ви його не купите, вам буде срака, чорна-чорна велика срака. У нас просто є от все, що відбувається, та? Ну, з одного боку, ти згадував, виходить цивільний корпус Азова, та? Свобода. Національний корпус. Національний корпус, та? Азова, Свобода і Правий сектор. Неожиданно. Виходить. Так, ми про це згадували, що та, без гранати обійшлося, тому що там присутній Азов. Ну, тобто ми говоримо, що ну, в такий спосіб ми допускаємо, що пан Аваков показав зубки Петру Олексійовичу. Да. Ти там запитував, хто людина номер два в державі? Хто? Аваков, звісно. Ну, правильно. Так от, а Петро Олексійович, який має фобію до цих всіх, та, йому показали, а ось ці люди, а вони нам підконтрольні вже. І це така собі армія всередині держави. Ви там особливо не цей, не той. Конечно. І з Ляшком підписують красиву парламентську цю от, бумажку. Слово Ляшко тебе викликає типу. Ні, Ляшко пофіг, насправді. Ляшко тут не має значення. Я повністю погоджуюся, але просто тут же, ну здивись, Ром, ти сам собі суперечиш, тому що ти говориш, що він боїться громадськості, а потім показуєш, як вправно інші учасники коаліції маніпулюють цією громадськістю. Ні, я кажу, що там фобія була до бурбатів, що ти з ними зробиш. Тобто, їх, хто взяв над ними контроль, шефство, да. Шефство, то і, власне, на коні. Ну от і все. Ну так, да, але це значною мірою міф був просто. Та який міф? Ну, там, можливо, фобія ж була. Фобія була. Фобія була, але вона вся є, історія. Вона тут питання розправи з точки зору інформаційно-психологічної операції по залякуванню однієї персональної людини або принаймні групи людей. Це маленький клаптик в нашому пазлі. Тому що оця блокада, там, яку можна розкладати, та, ну, ордла, та. Оця блокада, там виступає Семенченко, Парасюк. І правди нету, саме головне, там ні з одного боку, ні з іншого. Є так само і ті добровольці, які вже пройшли війну, і вони виступають абсолютно щиро за блокаду. Інша річ, що там домішується політичний момент, там, де вже виникає в нас ця Самопоміч, і далі можна крутити. Да, так? Що відбувається на тлі на цьому? От а тепер в чорному-чорному місті є чорний-чорний антрацит. Якщо ви не купите, буде чорна-чорна срака. Надлякав Петро Олексійович, Володимир, як його попросив? Борисович. Володимир Борисович. Курс долара полетить в говно. Хорошо, хай летить, кажуть люди. Ну, от в країні, бо всім уже насрать на той курс долара за великим. Ну, так, вже мало хто бачив долари, да. Останні 2-3 роки. Мені вчора Китаю показував. Покажи ще раз. Такі зелені. Кажуть, типа, все, ми вам будемо включати електрику. Країна каже, та відключайте, чорт, ідіть нахер, де стали. У нас буде трагедія. Хорошо. Давайте. Так ви війну називаєте війною? Нельзя! Бо буде, не ж. Де нахер ж сказали, тобі, Ром, а тобі Майдан не нагадує це все? Я тебе власне, я до чого це да. Вибач, що таке велике питання. Я тут конкурую з Китаєвим, як по тривалості, як я ставлю питання. Я тільки не кричу на відміну від нього. Вже починаєш спортниками конкурувати, насправді. Дякую за порівняння, але тільки щоб спортниками сумнівний бонус. Треба самому собі почати відповідати. Так. Я до чого, що у мене є стійке відчуття, що і тут Верховна Рада, про яку ми сьогодні згадували, і Петя, і всі ці от всі гуртом, вони не так давно забули, що вони їли уху. Уху їли вони, Не так, так, щоб сильно. Ну, коротше, в мене таке враження, що вони трошки забулися, в якій країні вони живуть, і хто ці люди, які це, на все це дивляться. От в мене таке враження. Я не знаю, як в тебе, можеш ділитися. Я тобі хочу сказати, що так само, як на Майдані. Шуть, Олександр Григорович, не дзвоніть на мій особистий скайп. Скайп skripin.online. Не плутайте. Спасибо. Продовжуй, вибач. Я думаю, що це порівняння з Майданом, воно доречне, і для розуміння того, що в головах у наших можновладців, це, ну, ця ретроспектива, вона корисна. Чому? Тому що, насправді, їм навіть у випадку найбільших соціальних потрясінь нічого не загрожує. Тому що в них, на відміну від там, тих 40 мільйонів українців, які ще тут залишилися в нашій державі, їм, ну, власне, є куди тікати, да? Або спокійно навіть і розважено виїжджати. Да? Тому що в них у всіх є запасні аеродроми, в них, от, слава Богу, електронним деклараціям є тонни кеша. Да? Ну, тобто вони знайдуть куди себе приткнути просто.
Ну, вони так думають. Ні, вони так не думають, слухай, воно так і є. І оці фобії тримаються тільки на тому, що все-таки стрьомно, тому що є все одно от цей от елемент випадковості. Ти розумієш, що, дивись, що відбулося, якщо так спрощувати. Знову з матюками буде, вибачте, вже сьогодні прощена неділя всім. Мамо, вибач. Мама, правда, не дивиться це. Розумієш, от їм вчасно просто всім не дали піздюлей. От всім цим політикам. Місяця. Тобто все, що у нас відбувся Майдан, загинули люди, так. А цим... Гавноєдом. Їм просто не дали піздюлей вчасно. І вони так знаєш, відбігли так на відстань, типу, сказали, типу, а, та, шкода, загинули люди, слава Україні, там, героям слава. О, про канал. Я пам'ятаю чітко, як Яценюк на Європейській площі, коли ще там до всіх цих драматичних історій, коли, пам'ятаєш, зверху по Трьохсвятительській був штурм, пам'ятаєш, коли ще розхірячили цей СБУшний машинку? Це задовго взагалі до нічого. Чи студентів не розглядали? Та ні, це було до студентів. Це ще ці качелі, типу, політичні, не політичні. І я пам'ятаю цей момент, коли типу там слава Україні вже окей. І тут такий, значить, я ціню пару раз слава Україні, він теж на якомусь бусіку стоїть, поміну. Слава нації! Я думаю, ого. Яценюк? Яценюк. Матір Божа. Ну він на Курже, бо він з мінтами попадався. Ні, це до мінтів. Це от мінти ще стоять на горі. І тут Яценюк, слава нації. Я, ну, як-то так. Як-то так. Ні, я просто... Тому що я, з цієї історії, де слава нації ще поза мейнстрімом була. Завчасно відбігли так на відстань, потім бачать, нічого не відбувається, нікого не пиздять, взагалі нікого. І взяли і возглавили. І типа, а, так можна так... Чуваки, тепер ми вертаємося, значить, схемочки по-прежньому роботи. Так, що. Лашок, іди сюди. Ти з якої громадської організації? Заходи. Проходімо, ви ж. Ні. Ви заходьте, ви присядьте. Так що така от історія. Ну і плюс, я тобі хочу сказати, що вся більш-менш пасіонарна публіка попродавалася за цей час, повдягала... І ми їх клянімо гнівним словом «підарас». Ордена, медалі. Я тобі хочу сказати, що оцей от марш трьох організацій – це показова абсолютна історія, тому що, ну окей, сидить Андрій тут Ілленко, да, і він говорить, от сиротюк, бла-бла-бла, сидів в тюрмі. Вихрещувати місце не треба, я сподіваюся. Ні, окей. От. І бла-бла-бла. Ну окей, ребята, тобто ви йдете разом, значить, в колоні. Я всіх знаю, це мої старі приятелі ще з 90-х років, всі, да, там. Я ніколи не збираюся казати, що хтось краще або гірше. Але, ребята, у вас інша історія, тому що той самий Троян, який номер два в цій історії Білецького, був керівником Національної поліції, яка ламала руки, сажала ваших пацанів там, і так далі, і так далі. Тобто, кожен раз, коли ви ходили свободівськими маршами до цього, і ПСівськими, здається, якщо я не помиляюся, ви кричали Авакова, там, бла-бла-бла, повісив на гіляку. Да? І цього разу, ну, як би ви йдете, і все, як би, ровно у вас. Ну, коротше, примусовано тим. Ні, це питання, знову ж таки, у кожного є своя правда, але питання того, що є такі діаметрально протилежні правди, які не можуть просто от існувати в одному цьому... От, в одному місці. Так, да, часопросторі цього. Тут нормально, всі марширують. Ні, мене от засмучує в цій ситуації, то, що я розказав. Та, от, я десь помилився, може, не знаю. Що щось саме? Не так сказав. Ну, звісно. Що вони очолили всю движуху? Ну, тобто я не помилився. Ні, але мене засмучує тільки одне, що це значить, що якщо так відбувається, якщо от вони вважають, це так поводять, то це значить, що, ну, на жаль, Майдан там черговий буде. Просто. Ну, ти вже нічого з цим. Але була еволюція, все-таки. Я хочу сказати, що еволюція Майданів чітко спостерігалося. Але всі лякають тепер, що буде Майдан, він буде кривавий, всіх повішують, всіх за яйця там каструють, і взагалі неізвісно, що буде. Це тоді не Майдан, а це тоді називається кривавий, безпощадний бунт, бла-бла-бла. І Путін нападе зразу. І Путін нападе. Але питання, знову ж таки, нападе Путін, не нападе Путін, це ж, ну, не об этом. Тобто мова йде про інше. Про те, що під час першого Майдану політес наш недоюзаний, от, він це все возглавив, і там, значить, цими помаранчевими своїми шмарклями, значить, всіх водив, значить, за собою. Окей.
Тобто люди деякі вже прозріли під час цих процесів, але тільки невелика кількість, яка була за сценою і розуміла, що, бляха, відбувається. Насправді, які гнилі договорняки насправді йдуть і що насправді загрожувало країні в 2004 році. Другий Майдан – інша історія. Типу народний бунт, попитки возглавити, місцями невдалі. Потім погнали всіх на забой. От. Опять же, народ не розійшовся, ну окей. Переформат, російська інтервенція і так далі. Але, знову ж таки, тобто організованість українського суспільства зростає. Я впевнений в тому, що українське суспільство здатне там через років 20-25 організувати якісь власні інститути громадянського суспільства. Раніше. І, можливо, навіть дорости до якихось політичних організацій. Але у нас тим часом є скайп. Супер. Скайп може скоротити цей. Добрий вечір. Так. Перепрошую, що не особисто дозвонювався, просто переплутав. А, це ви? Так, це я. Це Шуть Олександр. Шуть Олександр? Так, да, місто Дніпро. Окей. Ну, питання таке, питання, чи скоріше роздум. Сучасна політична еліта, яка керує нашою державою, знівелювала себе, вона скотилася до рівня партії регіонів приблизно або туди прямує. Але з іншого боку, я не бачу альтернативи, і ну, що лякає дуже сильно мене. Тому що якщо сьогодні або завтра будуть парламентські президентські вибори, я не знаю, за кого ставити галочку в бюлетені. За себе поставити. Ну, ставте світочку просто. Чудово, я не політик, як і за себе поставлю. Ну, чекайте, стоп. Добре. Завжди кожні вибори дарують таку ситуацію, що здається, що нема за кого голосувати. Кожні вибори в будь-якій країні. Тобто ми собі можемо намалювати ідеалістичну картинку, що я хотів би, щоб тут такі чесні були. Ну, ніколи цього не буде. Давайте скажемо відверто, тому що ну, ж люди ніби вже дорослі, та? Ми бачили там трансформацію. Здавалося, вчора кришталево чесної людини, і вона перетворюється завтра на гімно, на депутата. Ну так, не всі проходять випробування. Ні, так ні, це розвод був з самого початку, це треба чітко розуміти. Це просто таке було гівно, яке просто більшість суспільства сприймало як конфети. А потім, коли воно просто виглядало як конфети, і зовні воно абсолютно від конфет нічим не відрізнялося. От у нас тут і тільки коли засунули вам в рот, ви зрозуміли, що це знову гівно. Ну, да. Ну, просто, ну, в мене чому такі сумління? Я не бачу. Я розумію, бо вам не подобається їсти гівно. І це логічно. Ну, не тільки ви, ми ж теж змушені, знаєте. Ми в одній країні. Так. У нас один дилер, все нормально. Ми їхали, бо вже не можуть чекати, коли краще стане. В Європу переважно. От. У мене нема такого бажання, я хочу жити тут, мені тут комфортно, я люблю цю Україну. Це правильно. От, просто така безнадіга трошки, ну, інколи буває, коли дивишся, я ж кажу, на владу і дивишся на опозицію. То, і це ми сказали, можливо, ну, там Роман сказав, що за себе, ну, можливо, треба дійсно вже створювати якусь політичну партію свою, якихось питомих людей, які зможуть взяти відповідальність за країну. Хочете, я вам відповім на це? Так. От це ще одна помилка. Тому що проблема полягає не в тому, що в нас відсутня якась партія притомних людей, а інші – це партії непритомних людей. Насправді проблема полягає в тому, що український політес весь – це відверте, як би це цензурно сказати, ні, це обманюють людей. От. Це імітація настільки низького гатунку, що в ній шукати якогось власного політичного представництва просто не має жодного сенсу. І я ще раз хочу сказати, що допоки ви не об'єднаєтеся з вашими однодумцями, які готові витрачати кошти не заради того, щоб стати міністром і грабувати країну, або стати народним депутатом і допомагати грабувати країну, а заради того, щоб створити персонально для себе і таких, як ви, комфортні умови для вашої соціальної групи. От допоки ви цього не зробите, і інші не зроблять, у нас не з'явиться нормальна права партія, нормальна центристська партія, нормальна ліва партія там, і так далі, і тому подібне. У нас немає ідеологічних партій. Справа не в ідеології, справа в інтересах, розумієте? Тобто питання полягає в тому, що у нас наша політична вся от... Шушера.
От, вона, Шобла. Да, політичне наше життя, воно побудоване наступним чином. Тобто ви, як споживач політичних послуг від тієї чи іншої групіровки, думаєте, що вам продають якийсь товар, а товару насправді ніякого немає в вигляді послуг, да, які вам там, типу, там комфортні якісь умови створюють для життя. Натомість є просто, ні, насправді є просто такий ганебний експеримент постійний, який полягає в тому, що група товаришів з там піарників, маркетологів, медіа, всяких там експертів оцінюють, що ви хочете. От, вам малюють, значить, за мільйони доларів рекламу і говорять, це шоколад. А ви знаєте, що це гівно? Ви кожного разу знаєте, що це гівно, тому що це вже 10-ті вибори загальноукраїнські. І ви все одно введетеся, тому що вам сказали, це гівно з ментолом. О, вибачте, це шоколад з горішками там, да? А ви знаєте, що це все одно гівно, тому що це минулого разу було гівно. Ну, і знову ж таки, от скажіть, будь ласка, ви є членом якоїсь політичної партії? Горішки хоч підсипали чи ні? Ну, от і все. Горішки підсипали хоч чи ні в гівно? Гівно. Так, да, але якщо придивитись, це ніякі не горішки. Ні, я шукаю позитив. Ні, нема там позитиву. Абсолютно нема. Ні, зараз нема позитиву. Ну, що ж говорити? Ну, реально позитиву нема в нашій політичному житті. Подивіться на раду в п'ятницю. 30. Ні, ну розумію, дивіться. Випадкових депутатів, питання, що воюючій ви... країні, які, ну, мають дивіться. Депутати. І... От ви нормальна людина, да, патріотична, яка не хоче залишати Дніпро і не хоче залишати Україну. Знайдіть хоча б 3-4 якихось своїх однодумців і почніть щось робити разом. У мене є такі однодумці, наприклад, Юрій Береза і Денисенко вже в Раді. Я з ними колись спілкувався. І що, окей, зараз я з ними не маю зв'язку, вони зараз депутати. Ну, був Юрій Береза. Я скину, залиште контакти, я скину їхні персональні номери телефонів. Юрій Береза приходив. І ми це можемо робити разом. Береза приходив. Береза приходив. Персональний телефон не є. Дивіться, знаєте... В п'ятницю приходив Береза, і я одразу зазначив, що він обдепутатився якось так. Так, є таке. Андрій, прошу. Який став поважний. Так, там по Березі питання, чи він такий був? Не був такий. Не був. Простіше був. Ага, ну окей. Дивіться, Олександр насправді абсолютно правий, що крім вас ніхто нічого не змінить. Питання в тому, що ви ставите, знову ж таки, хто може взяти на себе відповідальність? Вони не хочуть брати на себе відповідальність. Абсолютно, знову ж таки, теза правильна Олександра, правильна Олександра теза, що питання в інтересах. Вони всі, ну, за деякі, можливо, виключені, обслуговують інтереси ті, хто робить їм рекламу. От, якщо ви не що їх рекламу, їм не роблять рекламу, вони працюють в цих симулякрах. Вони їх взяли в ці симулякри працювати. Ну, і якщо вони починають крутити своїми сраками, вони вилітають взагалі з політичного життя країни на момент. Просто від них не залишається навіть маленького натяку. Чому так виникає? Тому що. Тому що хто платить, то танцює дівчинку. От і все. Ви будете платити, ви будете танцювати. Ви будете платити, ви. От, у вас є борода вже. Після такої речі. І у вас, до речі. Ситуація якраз в этом заключається, що поки ви не будете контролювати, да, і видвигати своїх депутатів, своїх... І платити за це гроші постійно, десяту частину, як в церкві, чесно, ні края. Ви розказали точно, як Новоросію після Марса, знаєш? Ні, так це дійсно правда. Дякую за дзвінок, Андрюш. Да. Я вже сказав, що їх просто вчасно не відпиздили. Блядь, що про це говорити далі? Я не можу зрозуміти. Оно б не помогло. Ви сидите і далі, то, типа, так давай ще раз промиємо, знаєш, типа, ну помогло б відпиздити, не помогло. Помогло б, малыш. Поки народ не об'єднує, нічого не буде. Да. Вони тільки з переляку викидаються з 17-го поверху, що тапки в різні. Та їх вибрасують, ніхто сам не вибрасує. Звісно. Дослідження Сіпрі, не знаю, Данилюк може коментувати, не може, як колишній... колишній радник міністра оборони. Так. З'явилося, що Україна з Росією торгувала там на 160 мільйонів доларів в 2016-му. І от мілітарний портал з'ясував, що це фейк. У нас, власне, Сергій Згурець в одному з ефірів сказав, що це є неперевірена інформація і не можна так довіряти. Але зрадоньку пошерили всі одразу, бігом.
Що ти думаєш сам? Ну, я думаю, що якщо говорити не про Україну, а про окремих учасників ринку, я думаю, що... Що могли щось продавати? Могли щось Чекай, продавати. А що, хіба торгівля зброєю – це не ще з державою? Справа вийшло? В тому, що якщо ми говоримо про озброєння, то ну, інколи, знаєш, це ж не тільки там кулемети там, і так далі, ну, якісь там, розумієш. Речі, які можна там зелений горошек написати. Там. Це знову ж таки, це питання проблеми, яку ця от, так звана блокада ОРДЛО підняла. Що ми торгуємо спокійно з Російською Федерацією, яка є агресором, да, і тут починаємо гратися в якісь ігри щодо того, що у нас є якесь там окреме нібито ОРДЛО, яке окремо нам становить якісь проблеми, і з яким в нас є якась там окрема торгівля. Mm-hmm. То насправді безвідповідальні гівнярі, які репрезентують українське суспільство в представницьких органах, вони от породжують такі проблеми. Нема стратегії, немає реально відповіді на більшість запитань, хоча в цілому, якщо от зрадоньку відкинути, звичайно, суттєво там на кілька порядків зменшилося там співробітництво в цій сфері, є обмеження офіційні, але ну входять ці обмеження. Я хочу сказати, що інколи ну, Україна сама зацікавлена, тому що знову ж таки ми ж не тільки вивозимо, ми ж щось і привозимо теж. Це треба теж розуміти. О. Але тема чутлива, да, я думаю, що і не весела взагалі ні разу. Ні, так ми це якраз розбираємо по кісточках, да. По ефірах, що ти думаєш, я типу дурачка тут не можу клеїти дурачка сидіти протягом уже 6 годин, 5 годин. А потім типу такий налом в кінці. Бабах. Ні, ну, ні, якщо заморочуватися, то можна це так, bad trip називається, бабах. Ні, сіті. Я от не знаю, що робити з квартирником за великим рахунком. Знаєш, він з'явився як певна форма. Там щотижня, але коли в нас багато ефірів на тижні, квартирник перетворюється в щось уже підсумкове. Таке ні, знаєш, типа, то може закрити к чортовій матері, а з іншого думаєш, ні. Ну тобто переформатування якесь треба зробити. Ну бо це дуже прикольно. Ну як панк ТВ Саня сказав. А? Панк ТВ таке. Панк-ТВ. Насправді, от я думаю, що це саме такий життєвий громадський формат. От я, до речі, був без матюків. Да, я був в Нью-Йорку вчора ще. От, так давай ми тебе висунемо на цю, на очільника Суспільного, чи ти? А Суспільне це що таке? Телебачення. Там до 16 числа треба податися на конкурс, там Андрій Куликов. А Куликов, це типа да. Телебачення замість національне першого національного? Національне так. Яйки, може тебе давай висунемо краще. Яйки стосунок маю. Марцишин сказав, що не гніви Бога, я хреститися не буду. Куди ти що? Ні, це окрема тема. Я бачив там людей з Freedom House, і вони мене питають, ну окей, ми все розуміємо, у вас там олігархічні медіа там, і так далі, ну але ж от західна підтримка, яка громадському надається, вона ж типу, компенсує це все, у вас ж є незалежне громадське мовлення, яке несе правду, там істину. Я кажу, ну ви чули про ці всі зашквари, там, типу, які носили характер явно російського? Кажу, ні, ну ми, звісно, про це чули, але це тому, що вони не професійні просто. Я кажу, ну окей, а як взагалі цей конкурс відбувся на те, що ну, в результаті саме ці люди залишились? Я знаю інших людей, які там не залишились і так далі. Ну і в чому, в принципі, функція, місія там і так далі. Ну от, якось непонятно для мене, чесно кажучи. Ясно, да. Ви тут старо-старма зацікавлена з вами цю. Так, я дякую вам за участь в нашій програмі. Всі. Да, спасибі. Завершимо ми. Ні, ще не тікайте. Ну, чекайте, там же красиво треба з титрами вийти, під мелодію. Ну, як на класичному телебаченні. Мені ж Зураб казав, що ми робимо телевізію. Ну, ми теж робимо телевізію. Фотожаба радикальна, як підсумок сьогоднішньої, так би мовити, розмови про все. Хорошо. Прочитали? Так. Да. Все, цьомки-бумки. Дякую, що були з нами. Пока.